Бадьорого ранку тим, хто попри вихідний уже прокинувся і увімкнув телеканал «Правда тут». Для вас перші новини 19 жовтня, тож почнемо з такого. Затримали вбивцю з ножем. Столичні поліцейські схопили винного у вбивстві та нападах на чоловіків. Небезпечні експерименти. На Закарпатті двоє дітлахів постраждали від вибуху невідомого пристрою. Апеляцію не задовольнили. Київський апеляційний суд залишив екс-депутата Пашинського під арештом. Місяць він ходив Києвом та нападав з ножем на чоловіків різного віку. Від небезпечного маньяка у столиці постраждало близько десятка людей. Одним вдалося вижити, інші померли. В усіх на тілі були виявлені колото, різані рани. Злочинець несподівано підходив ззаду і наносив жертвам вбивчі рани ножем. Нарешті поліцейським вдалося схопити схожого за описами чоловіка. Ним виявився 46-річний киянин, який тільки недавно виписався з психоневрологічного диспансеру, де проходив лікування. Ми цю особу затримали в порядку статті 208, провели санкціонований обшук за місцем його мешкання. Було вилучено предмети його одягу, також декілька ножів та інші речові докази, які в теперішній час спрямовані до експертних досліджень. Небезпечні експерименти. У Хусті двоє дітлахів постраждали від вибуху невідомого пристрою. Дорогою зі школи однокласники натрапили на невідомий пристрій. Що за предмет, хлопці не знали, тому почали це з'ясовувати. Під'єднавши до нього батарейки, стався вибух. На нього збіглися мешканці прилеглих будинків. Допомогу дітям надавали терміново. Дітлахи отримали осколкове поранення голови, живота, рук та ніг. Дітей прооперували. На щастя, експеримент юних дослідників цього разу обійшовся без втрат. Життю хлопців нічого не загрожує. Тим часом в іншому районі столиці мешканець однієї з багатоповерхівок випав з вікна 13-го поверху. Чоловікові було 30, смерть настала одразу. Сусіди кажуть, чули з квартири дикий крик. То що це було? Нещасний випадок чи умисне вбивство? Дізнавалися наші журналісти. Ріки крові з водою та їдкий запах. Це комунальники змивають рештки чоловіка, який випав з цієї багатоповерхівки. Мешканець квартири на 13-му поверсі прибирався на балконі. Принаймні так стверджує його тітка. Він, мабуть, заліз, став на полку, тому що тапочки, мабуть, на балконі, раз він без них випав. Проте сусіди у таку версію не вірять. Мовляв, чули з квартири галас та бачили, як з вікна гори помешкання вилітають побутові речі. Я була в під'їзді, мила вікна, і дзвонить двірник, каже, випав телефон, якийсь скандал на якомусь поверсі. Я почала виясняти, потім він опять перезвонив, минут через п'ять, каже, що випала людина, у нас труп. Він, хто? Я ж не знала, що то. Він тільки так, знаєте, як такий предсмертний, так, і... Все, думаю, я піду побачу. Я пішла, мусор туди положила і бачу, лежить. Тож саме очевидці викликали швидку. Натомість оскаженіла родичка лише кидалась на сусідів. Мілана, я тебе прошу, не трепіть. Я ж нічого не кажу, я щось знаю чи що. Ну так що ти тоді розказуєш? Я тебе попросила його вбрати. Тож, що насправді нещасний випадок став причиною інциденту, розбираються копи. Наразі поліція встановлює обставини цього нещасного випадку. Очевидці зізнаються, чоловіка у дворі бачили, але особисто з ним не знайомі. І співмешканкою теж контакт не підтримують. А от сама жінка переконує, загиблий її племінник. Однак сусіди не на камеру діляться. Суперечка в них точилася неродинна. І я тоді чую, що бачу, що там якби щось такий розговор. І я сюди, я туди думаю, навірно, якась драка чи що. Тож, хоча й правоохоронці розглядають смерть чоловіка як нещасний випадок, версію умисного вбивства поки не відкидають. Новини, правда, тут. У Запоріжжі підірвали банкомат. Зловмисники атакували апарат, розміщений в одному з житлових будинків у Шевченківському районі. Інформація про вибух надійшла близько 4-ї ранку. На місце події виїхали експерти-криміналісти, вибухотехніки та кінологи. Унаслідок потужного вибуху постраждав не лише банкомат, а й будівля магазину на першому поверсі п'ятиповерхового будинку, якому він був розміщений. Поліція встановлює причетних до скоєння злочину, а також скільки коштів було викрадено. Цифра, що й досі залишається невідомою. Мова про кількість українських військових, які поклали своє життя, захищаючи нашу батьківщину від сусіда-агресора. Невідомою залишається і кількість жінок, які втратили життя на передовій. Тож, аби вшанувати пам'ять героїнь, в одному зі столичних скверів облаштували алею пам'яті, висадивши саджанці дерев як символ втраченого на війні життя.
Загиблу захисницю Катерину за позивним Кет Олена знала особисто. І хоч близькими подругами дівчата не були, та раптова смерть Кет дівчину не змогла залишити байдужою. У полеглої військової Катерини залишився син, тож пам'ять про захисницю, що відчайдушно боронила свою державу, Олена прийшла посадити дерево. Я була волонтером на той момент, коли вона загинула. Ми привезли допомогу для її підрозділу, і поки наші старші спілкувались, то вони лишили нас, ми просто стояли осторонь, пили лимонад, бо було дуже жарко. От, спілкувались, ну не про що, тобто там як справи, там полігон, там стріляли трошки, там цей, ну таке. В шану бойовим сестрам у сквері Правди було висаджено декоративну яблуню. На додачу поруч біля кожного дерева встановили імені таблички. Перша схожа алея з'явилася у Краматорську. На початку року там було висаджено 13 дерев, а от у столиці їх вже на одне більше. Знаєте, коли ми планували висаджувати алею, ми планували висадити і встановити 13 табличок. Але 15 жовтня ворожа куля снайпера обірвала життя ще однієї нашої бойової посестри Ярослави. Тому сьогодні ми висадимо 14 дерев. Ідею підтримали і жителі району. Допомогти у висадженні дерев прийшло чимало охочих. Хочеться, звичайно, щоб не тільки в деревах, щоб якась ще інша пам'ять. Ну треба. Це треба, щоб вона була не тільки в наших серцях, щоб наші дітки тут будуть гуляти з колясочками і будуть бачити, що висаджені ці дерева, що вони ростуть, підростають. Поколінням треба передавати пам'ять. Та кількість жінок, що віддали своє життя на Донбасі, може справді бути значно більшою. Адже жертви є і серед тих, хто безпосередньо не приймає участь у бойових діях. А це як волонтери, так і медики. Хочеться якусь дань віддати, для того, щоб потім наступне покоління, ми, наші діти, вже могли розповісти нашим внукам, внуки далі, про пам'ять про цих людей, які віддали життя, для того, щоб ми зараз мирно тут зібралися і знали, що зараз куля тут не буде пролітати. Шанували дівчата хвилиною мовчання. Ветерани ж сподіваються, кількість яблунь на новій локації надалі збільшуватися не буде. Війна не має статі. І кажуть, що війна – то не жіноча справа. Насправді війна – це ні жіноча і не чоловіча. Це взагалі не людська справа. Марина Кирилюк, Микола Паламарчук. Новини «Правда тут». Україна передала Туреччині головування у Чорноморському форумі, що цьогоріч проходить в Анталії. Такий формат співпраці керівників прикордонних та берегових охорон країн Чорного моря відбувається вже майже 20 років. На зустрічі українська сторона зауважила, що протягом року робила усе можливе для забезпечення безпеки у Чорноморській акваторії та запропонувала створити нову робочу групу з протидії контрабанді наркотиків та іншим видам незаконної діяльності у Чорному морі. Країни-учасники і надалі працюватимуть на зміцнення безпеки у Чорноморському регіоні і на завершення форуму підписали документ про результати зустрічі, до якого також увійшов план заходів на рік. Сергія Пашинського залишили під арештом. Київський апеляційний суд не задовольнив апеляційну скаргу, яку подав захист екс-депутата. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою йому обрав 7 жовтня Печерський районний суд Києва. Взяти Пашинського на поруки напередодні запропонували Парубій та Турчинов. Нагадаємо, Пашинського підозрюють у заподіянні громадянину тяжкого тілесного ушкодження. «Укрзалізниця» зацікавлена у співробітництві з китайським виробником локомотивів для оновлення тягового рухомого складу. Про це заявив голова правління товариства Євген Кравцов. За його словами, китайські партнери пропонують сучасні локомотиви, які можуть значно покращити ситуацію з локомотивним парком та вивести «Укрзалізницю» на вищий рівень. Зокрема, китайська компанія пропонує поставляти «Укрзалізниці» замість звичних двосекційних локомотивів односекційні, обслуговування яких у півтора рази дешевше. Очільник «Укрзалізниці» планує співпрацювати лише на максимально вигідних умовах. Загалом український залізничний монополіст планує впродовж найближчих років придбати не менше 200 локомотивів, а до 2029 року – до 500 нових електровозів. Забезпечити малечу якісними і збалансованими стравами. У Києво-Святошинському районі конкурсна комісія обрала нового керівника комунальної установи дитяче харчування. Як відбувалося голосування, дізнаєтеся вже за мить.
Проблеми і перебої зі шкільним харчуванням у школах Києво-Святошинського району тривають уже давно. Учні старших класів не можуть собі дозволити харчуватися у навчальному закладі. Відтак змушені на перервах бігати до магазинів, аби підживитися. А от через якість страв для молодших батьки жахаються. Незбалансоване харчування, нечітко проведені тендери. Діти не отримували того, що їм потрібно по раціону. Це теж м'ясо, риба. Закуплялися консерви замість риби, закуплялася варено-копчена ковбаса. Діткам не подобалося. Розробити чітку стратегію з того, як нагодувати школярів смачно та якісно, має новий керівник комунальної установи дитяче харчування, якого вперше обирали на відкритому конкурсі. За активної підтримки виконувача обов'язків голови Києво-Святошинської районної ради Дмитра Гусятинського було звільнено попередніх керівників, а призначення нового керівництва винесено на публічний рівень. Чесний і прозорий конкурс. Нема продуктів, нема апарату, який зараз би керував би цим всім процесом. Нема контролю. Якщо платиться зарплата з бюджету, то значить ми просчитуємо тільки стоїмость продуктів питання. Все. Закладається це в бюджет. Ну, основні інгредієнти, так як вони є, один день завжди повинен бути молочний, один день рибний, один м'ясне, кожен день щось повинно бути. Складаємо меню ми, але нам дає дозвіл його підписати тільки Держпродслужба. То, що ми написали, це ми написали, але Таїсія Павловна, вона перевіряє кожен день, кожен продукт, згідно цієї норми, ведуться розрахунки. Це не ми так придумали, що ми так хочемо. Співбесіда із кандидатами тривала майже 4 години. Під час своїх виступів вони відповідали як на запитання членів конкурсної комісії, так і представників батьківських комітетів. Розповідали про себе, досвід роботи, бачення, налагодження роботи установи. А от позиція нинішньої очільниці стосовно формування меню для школярів та як його вдосконалити, членів комісії відверто здивувала. Я відмовляюся надавати вам відповідь, тому що я не розумію, скажімо, вашого запитання. Загалом участь у конкурсі на заміщення посади керівника комунальної установи дитячого харчування взяли 4 претендентів. Переможцем виявилась жителька району, яка, як ніхто знає, чого саме потребує малеча. Науменко Наталія Володимирівна, прошу підняти руки, хто за. Рахуйте, Олег Анатолійович. Одноголосно. Нарешті, як кажуть, мене почули. Відізвалися і, надіюсь, буде це в нашу користь для наших дітей. Коли в мене є своя команда, мені не страшно, я не одна. Члени комісії кажуть, одним із основних критеріїв оцінки була саме здатність кандидата працювати у команді в умовах антикризового менеджменту та бути професіоналом своєї справи. Для мене було важливо, що у цього кандидата є розуміння команди, вже є сформована команда, з якою цей кандидат почне працювати. Є розуміння, глибоке розуміння проблем зараз в шкільному харчуванні, є бачення перспектив, що потрібно з цим робити. От, власне, це основні моменти. Ну і, звісно, є розуміння, як змінювати якість харчування. Нова керівниця пообіцяла, що в першу чергу перегляне меню для школярів. А ми обов'язково простежимо, чи виконала вона свою обіцянку. Новини «Правда тут». Наступний саміт країн Великої Сімки проведуть у гольф-клубі президента США, що розташований неподалік Майамі. У Штатах розглядали 12 різних локацій, та саме президентський гольф-клуб видався їм найбільш підходящим місцем. Зустріч лідерів Канади, Франції, Німеччини, Італії, Японії, Великої Британії та США запланована на 10-12 червня 2020 року. Керівник Білого Дому наголосив, що від проведення цього заходу ніякого прибутку не отримає, бо здаватиме гольф-клуб по собі варто. Російським копам дозволили оголошувати громадянам застереження обов'язкові до виконання. Відповідний указ підписав Путін. На тих, хто не послухає, чекатиме адміністративна і навіть кримінальна відповідальність. Раніше право на такі застереження мали лише працівники ФСБ та прокуратури. Нагадаю, нині в Росії тривають суди над учасниками масових протестів. Серію мітингів, зокрема, і наймасштабніших за останні 8 років провели влітку. Демонстранти вимагали звільнити сотні затриманих під час попередніх протестів та притягнути до відповідальності силовиків, що чинили свавілля.
Астрономи всього світу в очікуванні рідкісного явища, до якого залишилося менше місяця. Астрономічний транзит – явище, коли Меркурій приходитиме між Землею і Сонцем. Найближча до Сонця планета Меркурій опиняється між ним і Землею кожні 116 днів. Однак за рахунок значного кута нахилу своєї орбіти Меркурій зазвичай проходить вище або нижче диска Сонця, тому на Землі це явище непомітно. А от в листопаді Меркурій доторкнеться сонячного диску і за рідкісним явищем, подібним сонячному затемненню, зможуть спостерігати жителі Америки, Європи, Африки та Західної Азії. Згідно з космічним розкладом, так званий астрономічний транзит відбудеться 11 листопада о 14:20. Наступний прогнозують 13 листопада 2032 року. Це вся інформація цього випуску. Усім гарного та сонячного суботнього дня. Побачимось!